Старий клуб на похмура осінь, і дощ холодний накрапає за вікном. Пожовклі сквери, ще сонце просить, та тільки по сніг не бали тепло. Я тут живу, і тут мій дім, над нижнім валом пеленою сивий дим. І крізь століття дзвони б'ють із давними, де числа стоять у мені. Доброго дня усім присутнім! Нині тут усіх зібрала радісна святкова подія. Наше мальовниче місто відзначає 1028-му річницю з дня свого заснування та 73-ю річницю з дня його визволення у роки Другої світової війни. У день народження нашого тисячолітнього міста у Центральному парку ми зібралися з нагоди урочистого відкриття міської дошки пошани, на яку занесено імена кращих громадян, керівників, працівників, кращих трудових, творчих колективів Лубен 2016 року. Дорогі друзі, шановні лубенці, наші гості, щиро і сердечно в цей день ми вітаємо всіх вас, наших жителів міста, гостей міста, з його днем народження і з днем його визволення. Ми починаємо наші святкові дійства якраз звідсіля, від місця пошани кращих із кращих жителів нашого рідного міста Лубни. Якщо говорити за історію вшанувань на дошки пошани міській, то тут спочатку були лише трудові колективи, окремі наші працівники різних галузей. Потім сюди долучилися спортсмени, долучилися учні шкіл, які отримують кращі результати. А останні роки і учасники бойових дій, учасники АТО, представники військових з'єднань, які працюють, живуть, служать і віддають життя за свободу і незалежність нашої батьківщини і нас з вами. Сьогодні в переддень хочеться всім вам подякувати і побажати. І кращим колективам виробничих підрозділів промислових підприємств нашого міста, і представникам охорони здоров'я, освіти, культури, всім, хто активно займається громадськими справами, хто працює в волонтерстві, хто мав можливість і вклав свою душу і тіло в розвиток нашого міста, комунальні підприємства, і особливо бійцям Збройних сил України, учасникам АТО, які заслуговують найбільшої поваги. Всі вони кращі представники тут сьогодні на нашій міській дошці пошани. І я з великою радістю і з безумовно гордістю за них, за представників еліти нашого міста, за представників кращих із кращих сьогодні хочу багато сказати. Ми їх побачимо, ми вручимо їм нагороди, ми представимо їх для громади міста Лубен з наступаючим святом, шановні друзі, з днем міста. Шановні лубенці, дорогі земляки, від щирого серця, від себе особисто, від лідера радикальної партії Олега Ляшка, яку я маю честь представляти в парламенті, вітаю вас святом, з днем народження нашого рідного міста, мого рідного міста. Відкриваючи цю дошку пошани, з великим задоволенням я бачу на ній людей, які дійсно своїм життєвим шляхом, своєю боротьбою, захищаючи нашу країну на сході, саме весною буремно 2014 року зупинили агресора, зупинили війну. І саме дякуючи їм, ми зараз маємо змогу під мирним небом в наших рідних Лубнах святкувати день народження рідного міста. З великим задоволенням бачу на дошці пошани Сергія Вращуна, свого однопартійця, добровольця, який приймав участь в національно-визвольній війні на Сході. З великим задоволенням бачу на цій дошці пошани свого давнього побратима з батальйону «Азов», з яким разом приймав участь у бойових діях на Сході країни, Віктора Новікова.
всіх інших, хто своєю працею, своєю військовою звитягою примножував і примножує славу нашого тисячолітнього міста. Слава Україні, слава тисячолітнім Лубнам, святом вас! Рішення виконавчого комітету Лубенської міської ради від 26 серпня 2016 року. З метою вшанування кращих трудових колективів, працівників підприємств, установ та організацій, приватних підприємців, громадських активістів, враховуючи їх вагомий внесок у соціально-економічний, культурний розвиток міста, досягнення значних успіхів у професійній діяльності та з нагоди відзначення 1028-ї річниці від заснування міста та 73-ї річниці визволення його від фашистських загарбників у Другій світовій війні, занести на міську дошку пошани. Колектив відділу технічного контролю відокремленого підрозділу Лубенський верстатобудівний завод ПАТ «Мотор Січ», начальник відділу Гречуха Микола Васильович. Колектив цеху номер 4 з виробництва твердих лікарських форм ПАТ «Лубний фарм», начальник цеху Христенко Світлана Іванівна. Відділу водопровідно-каналізаційних мереж та аварійно-відновлювальних робіт комунального підприємства «Лубний водоканал», начальник відділу Полинько Олександр Сергійович. Колектив працівників комунального підприємства «Чисте місто», директор Шкляр Олексій Олексійович. Колектив магазину «Хвилинка», номер 1, товариство «Хвиля», завідуюча магазином Гринь Антоніна Олексіївна. Колектив Лубенської міжрайонної виконавчої дирекції Полтавського обласного відділення Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності, директор Мара Валентина Григорівна. Особовий склад військової частини А-2975, командир підполковник Куліченко Валентин Миколайович. Лубенського лісотехнічного коледжу, директор коледжу Синдзюк Роман Васильович. Колектив комунальної установи Полтавський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, округ номер 3 міста Лубни, головний лікар Полига Юрій Вікторович. Колектив комунального закладу Лубенський обласний госпіталь для ветеранів війни Полтавської обласної ради, головний лікар Кравецький Віктор Миколайович. Викладацький колектив Лубенської дитячої юнацької спортивної школи, директор Семенець Олександр Володимирович. Народний аматорський пісенно-танцювальний колектив «Посульська рапсодія» Лубенського міського будинку культури, керівник Ніколаєва Олена Валентинівна. Товариства Червоного Хреста, голова Пахомова Олена Миколаївна.
Північної операції, які першими стали на захист територіальної цілісності України – Новікова Віктора Володимировича. Вранчана Сергія Івановича. Світлану Борисівну. Герасименка Олексія Володимировича, учасника АТО, члена Лубенського міського осередку Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України», нагородженого орденом за заслуги 3-го ступеня. Барабаш Ганну Борисівну, старшого майстра ливарної дільниці приватного підприємства «Лубний Маш». Мішкову Наталію Анатоліївну, учителя англійської мови Лубенської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 6. Кравчук Світлану Петрівну, лікаря-неонатолога акушерсько-гінекологічного відділення комунальної Лубенської центральної міської лікарні. Царюка Анатолія Михайловича, викладача по класу хореографії Лубенської музичної школи. Фізичну особу – підприємця Антоненка Олександра Івановича. Квашу Дениса – учня Лубенської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2. Переможця обласного етапу олімпіад з фізики, хімії, конкурсу захисту робіт Малої академії наук у секції біологія, призера всеукраїнської олімпіади з хімії та всеукраїнського турніру юних хіміків. Жалдака Олександра Панасовича, керівника благодійного фонду «Штаб сприяння руху за єдину Україну», нагородженого почесною відзнакою за заслуги перед містом Лубни. Активістів ветеранського руху, членів Лубенської міської організації ветеранів, Лісову Катерину Васильівну, Москаленка Володимира Івановича, Чинча Віктора Івановича, Михайленко Ганну Михайлівну, Глашкіна Олександра Васильовича, Сердюк Катерину Степанівну, Ровного Григорія Микитовича, Шепелюк Наталію Миколаївну, Кривця Юрія Федоровича, Пивовара Олексія Дмитровича, Антоненка Михайла Васильовича, Кисляк Ніну Іванівну, Гончарова Івана Прокоповича, Бірченко Галину Григорівну, громадських активістів, які працюють у мікрорайонах міста, Кокошку Ніну Матвіївну. Будякова Микола Іванович. Якимець Людмилу Марківну. Грохольську Наталію Павлівну. Клепач Віру Павлівну.
Васильівну. Мироненко Олену Вікторівну. Яджак Тетяну Олексіївну. Міський голова Олександр Петрович Грицаєнко. Свої вітання вам дарує аматорський народний самодіяльний ансамбль народного танцю «Юність», керівник Анатолій Михайлович Царюк. Учасники цього дійства, шановні гості, шановні лубенці, дійсно свято сьогодні розпочинається для нашої громади, для всіх містян, для гостей, тому що ми є свідками, коли оновлена дошка пошани засвідчує шану і повагу до тих людей, до тих колективів, які повсякденною працею збагачують і примножують славу нашого міста. Тож дозвольте від імені всіх сьогодні відзначених подякувати за те, що підкреслили наш внесок у розвиток і процвітання нашого міста, подякувати. Я бажаю всім добра, здоров'я, миру, нових трудових звершень в ім'я процвітання, розбудови і слави нашого міста. Дякую. Для вас співає аматорський народний пісенно-танцювальний колектив «Посольська рапсодія», керівник Олена Ніколаєва. Thank you.
Чую, я кота, чую, я не знаю.